Голова Луганської ВЦА долучається до нас. Вітаємо. Вітаю. Вітаємо. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в регіоні. Вона залишається незмінна вже декілька тижнів поспіль. Тобто невеличка частина Луганської області в районі двох населених пунктах. Там наші збройні сили тримають лінію оборони. Всі наступи, які намагаються робити росіяни, вони відбивають. Тож ніяких успіхів в росіян саме там немає. Ну, натомість, як ви вже сказали, в нас почали працювати партизани і достатньо вдало. І це не тільки розклівані листівок виглядає, а ще й внищені об'єктів інфраструктури, що дуже допомагає гальмувати атаки якраз і просування вперед російської армії. Абсолютно точно. Партизани бачать все, на відміну від росіян, які знаходять у вікнах багатоповерхівок «Хаймерси». І подають, знищують їх, звичайно, про що вони повідомляють у своїх засобах масової інформації. Ми ж знаємо, що це насправді не так. Навпаки, хаймерси знищують ворога. Скажіть, будь ласка, ми обговорюємо в нашому ефірі підготовку до опалювального сезону. Яка ситуація на даний момент на Луганщині? Я можу з усією відповідальністю сказати, що в тих містах, де проходила активна фаза бойових дій, на жаль, опалювальний сезон відновити буде неможливо. Тому що росіяни протягом декількох місяців, вони цілодобово обстрілювали всі населені пункти. І навіть якщо до великих міст вдасться підвести якісь магістральні газові труби, то всередині міст інфраструктура у всіх будинків, вона зруйнована. Не можна включати газ, бо це будуть пожежі і вибухи майже в кожному будинку. Тому вони це провалять, а тим паче, що ми бачимо, як виглядає їх покращення від руського міра, коли вони привозять в розбитий вщент Сєвєродонецьк 10 автомобілів УАЗи, ну ми їх називаємо ще буханки, і цим дуже пишаються, що от вони допомагають системі ЖКХ. Дякуємо вам за цю інформацію. Спокійного дня. Сергій Гайдай, голова Луганської військово-цивільної адміністрації, долучався до нашого ефіру.